Мы подгоняли там вот в участке. Два-три раза. Я буду сегодня кататься на лыжах. Это моя любимая лыжа. На лыжах тоже каталась. Каталась. Мы чуть-чуть так, когда... Когда, например, у меня что-то не там, чтобы там, вот мне надо сделать то сложно. Но вообще не сложно. Я там вообще упала. Суть рекорда заключается в том, что она будет какие-то проходить обязательные технические упражнения, а также на треке она будет 3 километра бежать. На треке будет человек, который будет спиной ехать и на голос ее вести. Мы почему это делаем? Не для того, чтобы, потому что нам очень нужен рекорд этот был, или что-то это изменит в ее жизни. Именно это дает только уверенность в себе, в будущем, в том же, в этом, веру в себя, чувство того, что можно побеждать, что это приносит какое-то удовольствие, что ты получаешь какое-то дополнительное внимание. То есть все ради того, чтобы интерес был. Сьогодні ми фіксуємо досягнення маленької Афіни Остапенка. Вона під народження тотально незряча. Прийшла до мене на проєкт 2 роки тому. В неї сформувався навик катання на роликах. Ми використовуємо це як механізм для покращення орієнтування Афіни в просторі, що вона не бачить. Вона виконує певні завдання, які виконують діти, що бачать. Це завдання ролер-фітнесу. А також вона покаже своє досягнення у бігу на дистанції 3 кілометри. Тобто це допомогло їй підняти функціональні кондиції і краще орієнтуватися. За Фіною було мені дуже легко, тому що вона дуже з радістю сприймала ці будь-які мої ідеї. За рахунок того, що системних занять на роликах персона, вона могла засвоїти інші навички катання. На горських лижах, на сноуборді, вона пішла до мене і займається боротьбою зараз. І взагалі спорт прийшов її маленьке життя надовго, я так вважаю. Ми намагаємося максимально синхронізувати подачу команди тренера і виконання рухів цієї дитини. Тому, окрім цього, вона сама буде бігти при допомозі, звичайно, тренера долати на третю цю дистанцію. Вона буде, в неї буде часовий відрізок, в неї буде 3 кілометри, вона буде це власна дистанція. Це дуже для маленької дитини таке серйозне вже досягнення подолання самого.